В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші вірники, дозвольте з цілого серця привітати вас із тим найвеличнішим праздником нашої віри, славним воскресінням Господа Ісуса Христа. В наших церковних піснях це свято називається торжеством усіх торжеств і праздником понад усі праздники. Чому? Тому що це є фундамент нашої віри, нашого християнства. Воскресіння Ісуса Христа – це є перемога Господа нашого над найстрашнішим ворогом людини, над смертю, над дияволом, який лякав людину через смерть. Але Ісус, який віддав своє життя на Голгофі, на Христі, на третій день славно вийшов із гробу як переможець. І святе Євангеліє, і святі апостоли, які це Євангеліє понесли в цілий світ, сьогодні промовляє до серця кожного з нас, до серця особливо там, де є смуток, до серця, де є багато сумнівів, до серця, яке, можливо, тратить надію, можливо, переживає труднощі, депресію. І ось до цього серця сьогодні церква приносить найпрекраснішу вістку, на яку тільки могла здобутися людство, вістку про те, що первородний, єдинородний Божий Син Ісус Христос славно встав із гробу із своїм тілом. І це є надія, і це є теж запорука нашого воскресіння. Тому, любі мої, дозвольте, щоб ця радісна євангельська вістка, яку ангел сказав жінкам-мироносицям, що не бійтеся, ви шукаєте Ісуса мертвого, але Його тут немає, бо Він воскрес із своїм тілом. І ось ця радісна вістка сьогодні лине в кожну нашу домівку. Ця радісна вістка лине сьогодні по цілому світі, по нашій Україні, що Господь Ісус воскрес із мертвих, що Він є наш Спаситель, і що найголовніше, Він є близько біля кожного з нас, бо Він став нашим Спасителем, якого послав Небесний Отець. Воскресіння Ісуса – це є знак великої Божої любові. І те, що смертю Ісуса, Його життя не закінчилось, але Він воскрес, вознісся на небо, дарує нам Духа Святого, а це значить, що ми, як церква, є всі разом і голосимо воскресіння Ісуса Христа. І є та чудова пісня, яку співаємо в часі пасхальних свят, що обіймімо один одного тою братською любов'ю, бо Христос воскрес. Тому хочеться побажати дійсно того найкращого нашій країні, всім нашим братам, всім нашим християнам, всім тим, кому є зараз дуже важко, побажати, щоб воскресіння Христове додавало віри кожному з нас, щоб воскресіння Господа благословило і наших воїнів, тих, що нас захищають, і тих, хто є дуже хвореньки, кому зараз є дуже важко, і тому, хто є знедолений, кому бракує якихось певних речей. Але воскресіння Ісуса приносить цю радість, і ми, як ті вісники воскреслого Господа, стараємося нести слово втіхи і слово надії тим, хто є біля нас. Нехай кожен із нас в ці радісні свята буде, як та мироносиця, яка несе вістку про воскресіння Ісуса і учням, і тим близьким, і тим найвіддалішим. Тому нехай Пасха Христова благословить кожну нашу родину, всіх наших діточок, всю нашу молодь, воїнів, лікарів і всіх-всіх людей доброї волі. Христос воскрес, воістину воскрес!